На 500 вихованців розрахована Великобичківська школа-інтернат, але наразі тут навчається 180. Контингент – діти з малозабезпечених, багатодітних, неповних сімей, діти, батьки яких опинилися в складних життєвих обставинах. Школи-інтернати знаходяться в стадії реорганізації, і наш заклад не є виняток. Ми перебуваємо в процесі реорганізації, є різні пропозиції. Ми, колектив, підтримав таку ідею, щоб ми реорганізувалися у школу з поглибленим вивченням окремих предметів. Ну і, зокрема, виходячи з контингенту дітей, краще нам тут розвивати саме спортивний профіль, технологічний профіль. Футбольне поле, 2 волейбольні, 2 баскетбольні та 2 гандбольні майданчики, спортзал. Матеріально-технічна база закладу якраз підходить для забезпечення спортивного нахилу. Крім того, на площі 3 гектари землі є можливість розвиватися. Ось уже в 6-й рік у Бичкові проводиться турнір дитячого футболу імені Івана Яремчука. І саме на базі нашої школи проводяться ігри. І саме проведення таких заходів підказує ту ідею, що її треба удосконалювати, розвивати. Ми прекрасно розуміємо, що дитячий футбол – це найкраще капіталовкладення в наших дітей. Це є здоровий спосіб життя і майбутнє нашої держави – здорові діти, здорова нація. Тому виникла ідея майбутній спортивний заклад назвати іменем Івана Яремчука. Виходить із селища, зробив спортивну кар'єру, 2 роки грав за «Динамо Київ», отримав багато нагород. Щоб відродити славу, колишню футбольну славу, як Закарпаття, так, зокрема, і Бичкова, тому що добре пам'ятаємо, як після війни, 50-ті роки, коли було брак кваліфікованих футболістів, то якраз закарпатські футболісти, якраз закарпатці прославили іменно український футбол, не лише український, а вже і водили у збірну Радянського Союзу. Ми добре пам'ятаємо і Йосипа Саба, і Турянчика, і Федора Медведя. Ну, а останній Івана Яремчука, Василя Раца. Заслужений майстер спорту з футболу Іван Яремчук долучився до реалізації ідеї створення спортивної академії у рідному селищі. Звідки починається у нас футбол і хороші футболісти, де візьмуться, якщо не в селах десь, не в Закарпатті. Всі умови є для цього, тільки потрібно люди, які ентузіасти, які люблять футбол і готові вкладати невеликий кошт. Тут не треба мільйони доларів. Треба, звісно, ремонт зробити там, штучні площадки построїти і так далі. Територія велика, місце хороше, тому будемо розмовляти. Управління освіти підтримало реорганізацію закладу в школу з поглибленим вивченням окремих предметів. Є рішення районної ради про реорганізацію. Наразі працюють над статутом, аби представити на розсуд депутатів на наступній сесії Рахівської районної ради.